наші глядачі прокидаємося скоріше, адже недільний сніданок вже прокинувся. І ми вас не залишимо в спокої, бо у нас є багато цікавої інформації, а також якась смакота, яку ми приготуємо разом у нашій студії. Отже, пересувайтеся на кухню, ми вас вже тут чекаємо. З нами, як завжди, постійний наш майстер-шеф Аліса Борщевська, яка саме і знає секрет смачних страв, а також знає, що ми сьогодні готуємо. Доброго ранку, Аліса. Доброго ранку. Що готуємо сьогодні? Сьогодні приготуємо всіми родинами м'ясо по-французьки. О, татусі, скоріше прокидайтеся, адже м'ясо – це ваша улюблена страва. А діти вам її приготують і самі з задоволенням засмакують те, що приготують, так? Наші помічники вже готові. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Трошечки не прокинулися, напевно, зголодніли, тому готувати будуть скоріше. А ну розкажіть, як кого звати? Мене звуть Діана. Мене звати Маша. Мене звуть Аліна. Мене звуть Саша. Мене звуть Соня. І їхні чарівні матусі. Мене звуть Настя. Мене звуть Юлія. Поліна. Мене звуть Лена. Мене звуть Оля. Дуже приємно. Діти, у вас є настрій готувати? Так. Адже для смачної страви нам, крім інгредієнтів, потрібен ще добрий настрій тих, хто готує. Я сподіваюся, що ви вже прокинулися і приєднаєтеся до нас. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. А наші помічники вже на кухні. Сьогодні готуємо дуже смачне м'ясо. Для цього потрібно підготувати спочатку інгредієнти. Що робимо, Аліса Іванівна? Давайте почнемо зі спеції. Будь ласка, з'єднайте всі три спеції нам в посуд, добре? Ви натирайте сир на крупну терку. Дівчатка, давайте я вам покажу, що ми будемо з вами робити з помідорами. Нам треба зрізати гарненько таку скоринку, таку по колу. Зможете так зрізувати? Для того, щоб ми з вами потім прикрасили нашу страву гарно, такі будуть трояндочки у нас. Отако по колу. Ви колись яблука очищували вдома від скоринки? Ні? Тоді будемо вчитися, да, з вами? Отако. М'якоть помідора ми з вами будемо використовувати під час запікання м'яса. Тому що було зручніше і економніше, ми будемо з вами таке робити з помідорами. Домовились? Будь ласка, беріть помідорки. Спробуйте. Якщо не буде виходити, то ви тоді зупиніться, добре? Так, отакі трояндочки ми будемо використовувати для прикрашання страви. Так, сонечко, дивись, починаємо з цього боку, докладай, зрізуємо по колу. Ви уважно слідкуйте, якщо ви щось не побачили, не запам'ятали, лучше зупиніться, добре? І запитайте. Будемо тепер трояндочку збирати по частях, так? Ви, Лего, вмієте гуляти? Так. Да. Так, зараз будемо збирати трояндочку, значить. Таким же чином. Так, далі слідуючи беріть. Тільки дуже відповідально, добре відносьтеся. Починаємо отако зверху зрізувати. Розумієте, отако? Давайте я вам почну, а ви потім почнете далі, так? Давайте, спробуйте. Соня, покладіть помідори. Особливо, так, ви нарізуєте просто. Далі, ми з молодим таким чоловіком будемо м'ясо підготувати. Нам треба зі свинини нарізати порційні шматки і їх відбити. Можна не досить так сильно відбивати. Так. Як на відмивні, але трошки більше залишаємо м'ясо за товщиною, добре? Ви зможете так відбивати? Спочатку менше, а потім переходимо на більше, так? Я поки буду різати, ви змастіть олією деко, щоб ми потім могли укладати. Змастіть, поки я буду нарізати.
почни його так хлопати. Добре? Молодець, правильно. Ми вже знаємо, це не тільки зберігає чистоту на нашій кухні, але й зберігає весь сік у м'ясі, так, Аліса Іванівна? Так, так, звичайно. Він не виходить тоді, і м'ясо стає більш соковите, коли випікається. Взагалі до цієї страви йде свинина, ви бачили, да? Страви м'ясо по-французьки. Тому що його готували для нашого графа Орлова, французи, коли він поїхав до них з дружнім та діловим візитом. І вони не знали, чим його здивувати, і зробив, вигадали таку страву. І вона більш така стала розповсюджена, тому де, тут іде свинина основною сировиною. Будемо спробувати, так, з вами теж. Страву приготувати. Як смакувало графу, так? Так, так. Подивимося. Нарізаємо соломкою і будемо її марінувати. М'ясо у нас вже б'ється і ми вже майже все підготували, можемо приступати до формування страви. А яким чином маринується цибуля? Цибуля треба її посолити, поперчити, посипати перцем, спеціями заправити, трошки збриснути олією, щоб вона постояла, якби, щоб замаринувалася цибуля. А поки наші інгредієнти набувають свого смаку, ми з вами переглянемо недільні поради, з яких батьки дізнаються, які підходи шукати до своїх дітей у вихованні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Страх – це емоція, яка виникає під час небезпечної ситуації. Дитячі страхи, як запевняють фахівці, це норма під час розвитку дитини. Як правило, маленькі діти дуже бояться гучних звуків, незнайомих людей, тварин, лікарів. Тобто все це дуже індивідуально. Діти більш старшого віку починають боятися смерті власної, смерті батьків, також бояться незнайомих людей, бояться стихійних лих. Але треба слідкувати, щоб звичайні страхи не перетворювалися у фобію. Фобія – це тоді, коли дитина дуже часто розповідає батькам про страх, її щось занепокоїть, вона погано спить вночі, в неї починаються різні нав'язливі стани. Також діти, в яких дуже розвинена фантазія та уява, дуже часто собі самі придумують різні страхи. Їм здається, що в темряві їх хтось лякає, і на такі страхи теж потрібно звертати увагу. Що робити батькам, які помітили, що їх дитина панічно боїться чогось або когось? Батькам дуже важко буде справлятися із якоюсь фобією, яка виникла у дитини, але все ж таки обов'язково поговорити, з'ясувати причину такого страху і звернутися до фахівця, якщо самим не вдається впоратися із страхом дитини. Іноді дошкільник може говорити вам про страхи, аби привернути до себе більше уваги. Тоді цей страх переходить у маніпуляцію батьками. Таке відбувається, коли батьки починають причати дитину з
спати вже самостійно, вимикають світло, от тоді дитина може маніпулювати страхом, прибігати вночі до батьків і казати, що їй дуже страшно. Це є маніпуляція. Але тут треба підійти так дуже з ігровим прийомом, треба покласти рядом із дитиною якусь улюблену іграшку, треба пояснити, що вона буде вночі захищати. Тобто ось таким ігровим методом можна позбавитися цього страху. Але треба уважно вислухати дитину, бо це може бути дійсно якийсь страх, який вночі лякає дитину, який вона собі там уявила або намалювала. А ми знову на нашій кухні, інгредієнти готові. Ми замаринували цибулю, як нам шеф-кухар підказав. Підготували м'ясо, нарізали помідори і зараз будемо формувати ту саму смачну страву, якою годували графа. Так. Слідуючий момент. Давайте тепер кожний шматочок м'яса присипемо сіллю, перцем, змастимо французькою гірчицею. І далі я буду розказувати, що далі. Беріть, будь ласка, сіль, перець, то, що буду робити, дітки. Посипайте такою сіллю, ви перцем, добре? Кожний шматочок м'яса. Так, дівчатка, а поки у нас дітки працюють, ми з вами зробимо таку сирну шапку. Сир натерти, додали одне яйце, додаємо майонез і добре перемішуємо. Ці інгредієнти, вони з'єднаються і під час запікання у нас буде така пишна, смачна шапка. Сир не буде підсушуватись і воно буде рівномірно розподілене. Посипаємо відповідально сіллю, бо потім будете ви це їсти і ваші мами, добре? Так, мама запереживали, вже. Так. Що вже забагато. Коли почули, що це будуть мами їсти, так, вони вже все відчули, що треба зупинитися. Розподілимо рівномірно спеції. І далі будемо накладати французьку гірчицю. Таку ложіть ложку на м'яско, таку рівномірно розподіляйте. Зможете таке робити? Будь ласка, давайте, зробіть це. Ідіть до нас теж, дівчатка, ідіть, хто у вас вільний. Теж беріть, набирайте і розподіляйте. Взагалі така якраз осіння страва, тому що гірчиці, саме ціла гірчиця, так, зерна гірчиці, вони дуже корисні, вбивають і цибуля, вони вбивають всі мікроби в організмі. Так, усі були здорові, у нас йдуть холоди, да, дівчата, ми зараз нагодуємо свою родину, щоб всі були здорові. Так, тепер на кожний шматочок м'яса ми з вами положимо маринованої цибулі. Давайте я теж її розподілю. А ми з вами потім його розподілимо далі, да, рівномірно на шматочок. Що, плачете чи що? Цибульку жалко. Сонечка, йди до мене сюди, йди. Посуньтеся тоді трошки. Чутлива в нас Соня. Тримайте ложку. Вона відчуває цибулю близько біля себе і починає плакати. Так, Соня? Там шапка вже збита прямо. Добре, добре. Вона добре така збита, вже не треба мішати, бо так старанно у нас все робиться. Розподіляйте, тримайте ложку теж. Розподіляйте. Стараються для своїх рідних, так? Посуньтеся трошки. Вони будуть теж допомагати. Підходьте. Тако розподіляйте рівномірно. Розсувайте ложкою цибульку, отак розсувайте. Щоб воно ж було рівномірно, так бачиш? Усі поверхні була цибулька. Такою ложечкою гарний. Ви тут розподілили?
Так, молодці, дівчата. Все зробили вірно. Слідуючим моментом треба буде тепер цибулю покласти зверху помідори. Те, що ми з вами нарізали, може бути по шматочку. Так, вже Саша хоче працювати. Так, іди так, сюди, давайте. Іди до нас сюди. Іди, підходь до нас, покладіть на м'ясо по кільці дали помідори. Дали саме важке завдання, він вже відпочив і хоче далі працювати, розкладати, так? Так, тепер кожний шматочок м'яса треба покласти сир, змішаний з інгредієнтами, да? Яйце ми з'єднали, майонез. І розподілимо рівномірно. Ось так, дівчата, тільки так, щоб кожний шматочок було видно. Домовились? Так. А не так, що ви розмазали знову таким, ми не побачимо, де що. Тут і так уже не зрозуміло у нас. Ми так з вами наляпалися. Один великий шмат м'яса у нас вийшов. Та-да. Щось зараз сиру виділили. Там же є ще? Да. Тримайте ложки, беріть, перемішуйте. Для такої пікантності нашої страви і загадковості давайте її присипемо насінням льону і кунжута. Присипайте два такого м'яска, буде у нас таке гарненьке під час запікання. Це дуже теж поживні насіннячка. Так, давайте всі візьміть усе, дивіться, підходьте. Посипайте шматочки м'яса. Тримайте вам. Можна тако деко крутити, да, щоб вам було зручніше. Так, отако, да? Присипайте. І готове м'ясо будемо запікати при температурі 180 градусів 20-25 хвилин до золотистої скоринки. Ну,
поки наше м'ясо запікається, у нас буде час переглянути нашу постійну рубрику «Недільний майстер-клас», з якої дізнаємося, чим ще зайняти наших активних дітей після того, як вони нагодують всю родину. Залишайтеся з нами, у нас як вдома! Дітки, сьогодні нашу розмову я хочу розпочати з дуже цікавої загадки. Спробуйте її відгадати? Робити. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Парасоль. Молодці, малятка, правильно відгадали. А скажи мені, будь ласка, Мар'яночка, для чого людям потрібна парасолька? Для того, щоб ховатися від дощу. Молодець. А з яких частин складається парасолька, Женечка? З капелюшка і ніжки. Так, молодці малята. Так коли ж люди беруть з собою парасольки? Влітку. А ще коли? Коли? Коли починається дощ. А для чого, Мар'яна, влітку людям потрібні парасольки? Щоб ховатися від сонця. Молодець. А ще для чого, Женечка? Щоб ховатися від дощу. Молодці. Правильно, дівчатка. Я пропоную вам розглянути нашу парасольку. Подивіться, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, який капелюшок у парасольки, Женечка? Різнокольоровий. Мар'яночка, який колір ти бачиш на капелюшку? Зелений. Зелений. А ще, Женя? Рожевий. Рожевий і? Жовтий. І жовтий. Наш капелюшок у нашої парасольки різнокольоровий і дуже красивий. Правильно чи ні? Тож я сьогодні вам пропоную зробити різнокольорові парасольки. Для того, щоб виготовити таку гарну парасольку, нам потрібен гарний настрій і наші умілі рученята. Правда? Тож, як ми будемо робити нашу парасольку, я вам зараз розкажу. Для цього в мене є аркуш, на якому зображена парасолька. Ще для того, щоб виготовити таку парасольку, нам потрібні кольорові нитки, пензли для клею, клей і, як я вже сказала, наш гарний настрій. Зараз, як ми будемо робити парасольку, я вам зараз розкажу і покажу. Беру пензлик для клею, занурюю пензлик у клей і намазую клеєм наш капелюшок. Ось так. Починаємо зверху і донизу. Клею я беру багато, щоб наші ниточки міцно трималися на папері. Добре змастила клеєм частину капелюшка. Як ви гадаєте, малята, якого кольору ниточки я буду зараз використовувати? Зеленого. Молодець, Женечка, зеленого кольору. Кладу пензлик на підставочку, беру зелені нитки. Ми вже їх заздалегідь приготували. І ось так, починаючи зверху, ниточки я приклею на капелюшок. Якщо нам десь не потрібно ще змастити клеєм капелюшок, то ми його змащуємо, не боїмося. Беремо більше клею. Ось так, пальчиком ми притискаємо, щоб наші ниточки добре трималися. Ниточки ми повинні розподіляти, не купкою їх приклеювати, а беремо ось так потрішки і приклеюємо. Зрозуміла? Так. Я ж тут трішки клей підсох, я ще змащу клеєм трішки ось так. По всій площині. Пальчиком ми притискаємо. Далі беру знову
пензлик, занурюю його в клей, набираю клей на пензлик і зверху донизу змащую клеєм серединку нашого капелюшка. Мар'яночка, якого кольору я буду використовувати ниточки? Рожевого. Так, правильно. Рожевий колір. Клею беремо багато. Так, ось так, ще раз місцю. Добре. І беру рожеві ниточки. Розподіляю ниточки ось так. І починаючи зверху, приклею їх на наш капелюшок. Пальчиком притискаємо. Подобається вам? Так. Так. Бачите, що можна з ниточок не лише в'язати, а ще й робити цікаві картини, аплікації з ниток. Викладати можна ниточками картини гарні. Все. З рожевими нитками я вже справилась, так? Так. І тепер ми будемо з вами приклеювати. Якого, Женя, кольору ниточки? Жовтого. Жовтого. У нас жовтий колір залишився, так? Змащую клеєм третю нашу жовту частинку, яка повинна бути, так? Беру ниточки жовтого кольору і приклею на капелюшок. І притискаємо. Все, капелюшок наш готов. А тепер, малята, спробуйте і ви зробити таку гарну парасольку. Такі яскраві парасольки у нас вийшли. Спробуйте і ви!
час минув, дівки, і давайте з вами подивимось, що ми з вами приготували. Дивіться, яке у нас вийшло м'ясо. Рум'яне, соковите, ви бачите? І зараз будемо пригощати наших любих матусь, так? Да. Зараз я вам так розстілю його і можна вже подавати. Тарілочки ми з вами вже підготували, тому будемо так укладати їх і пригощати. Давайте я вам буду допомагати, щоб ви не отримали опіків, так? Давайте, хто слідуючий, підходьте, будь ласка. Так, і готову страву ми з вами можемо присипати або насінечкам тако по тарілочці, так? Хочете присипати? Можете поприсипати насінням льону чи кунжута для того, щоб прикрасити свою страву. Запашне м'ясо по-французьки вийшло у нас дуже гарним, запашним і думаю, що не менш соковитим та смачним. Але перш ніж приступити до його дегустації, давайте разом переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися і провести дозвілля після того, як ми наситимося їжею фізичною. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11:00 ранкова зарядка, о 12:00 розважальна дитяча програма, о 15:00 – спортивна програма, о 17:00 – дитяча дискотека. Миколаївський театр «Ляльок» запрошує об 11:00 та 12:30 на виставу «Лисиця-обманщиця». Французькою ми, напевно, не заговоримо, якщо не вивчали, але от згадати українською, що потрібно було для м'яса по-французьки, я думаю, зможемо. Для смачної страви нам знадобляться м'ясо 1 кг, сир 300 грамів, яйце 2, майонез 250 грамів, цибуля 300 грамів, помідор 500 грамів, спеції, кунжут, насіння льону. Наш недільний сніданок добігає кінця і в дітей вже тече слина, бо вони хочуть спробувати те, що приготували. Я сподіваюся, що ви встигли за нами, а якщо прокидаєтеся пізніше, о 9:00, не змогли побачити, як це готували, то шукайте нас в інтернеті, обов'язково побачите і згадаєте, як ми готуємо, розважаємося і проводимо дозвілля зранку. А наступної неділі поставте будильник та не просипайте, адже буде нова страва, нові враження та нові помічники. Залишайтеся з нами, у нас як вдома!